лошаді родилась. Чому не купили назван? В космосі можна нагнути фізику. Бо він, чуєш, бо він конь педальний. Він конь педальний. Пародіста. Дякую! Я теж так хочу, як той коргік. Сорі. Ми нічого не бачили. Дякую. Здрасте, симпатична. Здрасте. Добре утро. Good morning. Покажи ще раз. Ні. Вовремя зайшов. Може бути. Валентина, ти ж забалуєшся. Хочу і балуюсь. Какая ти красивая. Дякую. Зуби добрі має? Непогані. Hot perfect. Дякую. Ну, блін, давайте, ще разочок. І більше коргіків не доріть. Я ж не молода жінка. Давай мене. Супер. Наскрінили собі там? Я таки, блядь, ж заскрінити можна було. Пані краєвиди. Дякую. Ну, хвати. Блін, ладно, последній раз. Я надіюсь, то останній був коргік. Я ж кажу, не молода жінка. Все, хвати. О, ще ногу зведе, воно вам надо. О, Боже. Огида. Огида, то в тебе на батареї висить. Я про труси, яким 20 років. Іди ко мені. Куди це сонечко? Україна, Хмельницький. Не пропустити те сообщення. Напиши ще раз. Дякую. Ти Хмель? Так, да, Хмельницький, прекрасно. Красуня. Вау, яка ти харизматична. Дякую, гарно. Я не хаю інстаграм. Інстаграм тіктокою. Отут, отам, там, там, там. Тіктокою. Привіт з Берліна. Відпочивай. Ти заміжня? Ні. Тебе татуаж бровей, да. Привіт із Москви. Ну він, типа, в мене він легший, це я ще олівцем наведено. І в мене просто ще олівець розтерся так по красоті. А татуаж мені треба переробляти. Топ-1, дякую. Привіт, Ісум, привітики. Дякую. Тримай тобі теж. Ей. Так, нам ще лишилось 12 сердець. Таких. Дуже гарно. Дякую. Свята, а вона там таке пропустила.
Він буде казати, а потім буде казати, що в неї нога болить, це я про себе. А він довго держиться татуаж? Рік. Десь рік, півроку, рік. Мому вже рік і 2 місяці. Привіт, Валюха. Привіт. Тримайся. Ти тут таке пропустила? Що таке? Кореніка. А, круто. Я думала, за чайник. Кстати, попробуй чайник. Що? Хто там вякав, що від температури? Я не спорю. Дякую. Є ці мажорні, що від температури, але більшість, як ти казала, від пару. Ну, від пару. Хто не вірить? Відкрийте кришку. Да. Відкрийте кришку, він не виключиться. Не виключиться, тому що пар Андрюха, не попадає. Дякую. Пар виходить наверх. А куди ти така красива? Україна, Хмельницький. А ти звідки? Микола, дякую. Від температури, яку передає пар. Хорошо, добре, від температури, яку передає пар. А що поміняє відкрита кришка, температура пара, куди буде діватися? Не грузи. Та не грузи людей, не грузи. Та не пиздят. Ти ж... Хвати! Сваритися за, блядь, чайника, ви чайники два. Там стоїть терморегулятор в кришці. А якщо кнопка внизу? Все одно імпульс подається в кнопку, ні? Коротше, блядь, все, відстаньте двоє, я вас прошу, датчик. Угомоніться своїм чайником. Пар буде виходити вгору, а не в ручку, де стоїть кнопка. Все. Ну, не від температури пару, а від його кількості. Угомоніться своїм чайником. Від пару. Ніхто ж не каже, що не від пару. Від пару. Не витікайся. Угомоніться. Хвати. Все, фізика. А фізику не наїбеш. Дякую. Регулятор нагрівається, коли кришка закрита і відкрита. То регулятор нагрівається. І не подається. Коротше. Не пизди хуйню, ти можеш відкрити кришку, просто чимось закрити і все. Так, і так каже, сам... Він каже, що вона в кришці. Ну так кажу, кришка буде відкрита. Так йому треба, щоб до кришки доходило. Ти не викупаєш? Я знаю. Кришка... Мені хватить, все. Кришка в тебе відкрита? Я зараз піду в другу комнату, угомоніться, блядь, своїм чайником. Я вас прошу, будь ласочка, людочки. А ти просто чим Світ, будь? Я зараз вийду в другу комнату, прикрив вже трошки такого ротика. І ви теж, будь ласка, хватить мені за вашого чайника розказувати. Дякую. Хвати. Вон, мені там коргіка подарили. Диви.